Заступники мають таланти. Саме під таким гаслом відбувся фінал програми «Школа лідера». Впродовж 3 років заступники директорів миколаївських загальноосвітніх шкіл вивчали основи управління і нарешті продемонстрували набуті знання. Ідеєю цього проєкту була думка про те, що успішну школу можуть створити тільки успішні керівники. На протязі 2,5 років 56 заступників директорів з навчально-виховної роботи і 44 з навчальних закладів міста взяли участь в очно-дистанційних формах методичної роботи. І вони довели, що вони дійсно справжні жінки, справжні керівники. А цей захід – це сценічне втілення цієї думки, така красива кома, після якої ми будемо йти до нових звершень. Основна ідея фінальних виступів заступників директорів – показати громадськості, що вони багатогранні особистості, які живуть не лише звітністю та показниками успішності. Хотілося б, щоб про завучів знали більше, тому що завучі – це праві, ліві руки директорів, в принципі. Ну, і хочеться себе, звісно, показати, що ми не тільки можемо журнали перевіряти, а можемо співати, танцювати, можемо посміхатися. І взагалі цінуємо життя таке, як воно є, і цінуємо неповторність в цьому житті. Кожна сучасність підготувала масштабні виступи із залученням балету та членів родини. Дехто навіть презентував свою вчительську династію. Ось такі талановиті заступники відповідальні за гідне естетичне виховання наших дітей. Рада представити вам наших гостей програми «Новий день». Тетяна Філіна, заступник директора науково-методичного центру управління освіти Миколаївської міської ради, та Ірина Лукашевич, заступник директора загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 30. Доброго ранку. Доброго ранку. Гарне дійство проходило, гарні номери, заступники таки дійсно мають таланти. Хотілося б від вас ще раз почути, чому виникла ідея створити школу лідерів для заступників директорів. За посадою я працюю заступниками директорів з навчально-виховної роботи навчальних закладів міста і бачу, які це, в першу чергу, професіонали, а ще творчі особистості. І не сказати, не говорити про цю творчу складову ми не можемо, тому що саме вона підтримує заступників у повсякденній діяльності. Спочатку була мрія, потім виникла ідея. Коли я звернулася до колег, вони підтримали цю ідею, тому що, мабуть, кожному є щось сказати про себе. Ну і отак поступово ми об'єдналися у творчості і дуже хотіли сказати всім про те, що успішний керівник – це, в першу чергу, успішна особистість. Написали сценарій, ну і підготовились до цієї події майже рік. Наші телеглядачі тільки що в актуальному сюжеті могли бачити вже фінальну частину виступи заступників, але ми знаємо, що сама робота школи лідера проходила майже протягом 3 років. Хотілося б дізнатися, що проводилось під час дійсно багатьох років. Справа в тому, що саме проєкт «Школа лідерів», який виник майже 3 роки назад, передбачав підтримку заступників директорів з навчально-виховної роботи в їх професійній кар'єрі і реалізації у житті, самореалізації у житті. І тому було запропоновано на власний вибір брати участь у будь-яких заходах, які передбачали очно-дистанційні форми. Очні форми – це, зрозуміло, це заходи, це будь-які форми роботи методичної. І заочна форма, дистанційна форма – це участь з пропозицією висвітлення власного досвіду через сайт науково-методичного центру. І саме оці рубрики, які були створені на
на цьому сайті, вони висвітлювали творчу, творчість заступників. І тому отак поступово заступники себе реалізовували. Ну, я завжди підтримувала і підтримую будь-які прояви самостійного вибору самореалізації заступника. І тому вважаю, що 56 заступників за цей час із 44 закладів, вони дійсно успішні особистості, успішні керівники. Тому що поряд тим, що вони виконують посадові обов'язки, вони знаходять час поділитися своїм досвідом з колегами, з освітянами, з громадськістю і ще виявити себе як творчі особистості. Це така нелегка справа, повірте. Майже рік йшла підготовка, хотілося звернутися до одного з учасників цього фінального концерту. Ми бачили в концерті, і наші телевізійці могли бачити на вихідних телевізійних новинах Миколаївщини, що дійсно була гарна підготовка, достойні номери. Хто займався постановкою, чи, можливо, це була ідея самих учасників? Ну, справа в тому, що нам допомагали педагог-організатор і заступник з виховної роботи школи номер 61. Дівчата дійсно приготували сценарій і запропонували нам сценарій, але ми, в принципі, самі обирали вже, як ми будемо подавати себе на сцені. Кожен дійсно є чим поділитися, і вишивали, ви бачили, да, вишивали, і малюють картини, і фотографують, і співають, і танцюють. Дійсно, що кожен міг би показати себе в кількох, можливо, да, іпостасіях, але обрали саме те, що буде цікаво саме глядачу. Нам так здалося. Тому номери, вони якось між собою періодично змінювалися, ви могли це бачити, для того, щоб дійсно було цікаво дивитися нас, не тільки слухати, але й дивитися. Окрім індивідуальних номерів, були навіть групові, там, де усі заступники показували, що вони підготували якийсь номер. Як ходили на репетиції, поєднували з роботою? Адже, як я розумію, підготовка була тяжка і необхідно і за дітьми дивитися в школі, і за сім'єю своєю, та ще й виділяти час на творчу роботу. Ну, у нас заступники організовані, відповідальні. Організовані, відповідальні, знаходили час. Ну, просто знаходили, домовлялися з керівництвом школи. А ось як керівництво? Чи йшло на зустріч? Адже, як ми чули у сюжеті, що заступник – це права і ліва рука, чи з легкої руки відпускав керівник свого заступника? Ну, мені здається, кожен керівник хоче, щоб його школа прозвучала на різних рівнях. І дійсно, коли говориться, ще раз згадується вчитель, ще раз згадується школа, це, мені здається, плюс не тільки для вчителя і заступника, а дійсно плюс для школи. А директори, вони розуміють, і мені здається, що завжди йдуть назустріч всім цим проявам. Ну, якщо ми дійшли до фіналу, то це вже є ствердженням того, що керівники, директори закладів розуміють, що це теж потрібно нашим освітянам. Був фінальний концерт, але, як ми розуміємо, це не була фінальна крапка, а невеличка кома, що ще багато роботи планується. Чи можете поділитися з нашими телеглядачами, які ще, можливо, плани і проекти є? Дуже багато планів, і, звісно, ми не можемо зупинятися тільки на тому, що говоримо про ділові якісь питання. Творчість, вона є рушійною силою все ж таки. Коли ти розумієш, що своєю особистістю ти самореалізовуєшся і допомагаєш іншим, ну, чи це не є отим рушійною силою, я вже сказала, до того, щоб розвиватися. Ну, заступниками ми плануємо методичний квест провести. Тобто наші очікуємо, ще можуть подивитися, на що ще талановиті, ну, заступники. Ну, да. Це восени ми плануємо. Ну, а далі будемо дивитися. Треба набратися ідей, сформувати думку про те, як це повинно виглядати. Все буде. З такими колегами все буде. Учасники дуже згуртовано готувалися до виступів. Дехто навіть заохочував своїх членів родини.
Ваш виступ виділився тим, що ви показали вчительську династію, вашу родину. Хотілося б детальніше дізнатися про вашу родину, а також ми знаємо, що для вашої мами був приємний сюрприз. Ну, справа в тому, що, напевно, вибір моєї професії, я завдячую мамі, тому що мама в мене вчитель української мови і літератури, все життя працювала в сільській школі, деякий час була директором школи, і, звісно, все це мені знайомо. Але чомусь ми останній час повернулися до того, що ми дуже мало спілкуємося, напевно. Ну, скільки б ми не спілкувалися з своїми батьками, це однозначно мало, і я це дійсно розуміла. Звісно, мені хотілося представити маму, хотілося показати, які в неї таланти. І тут вже була така, ну, така можливість, я не могла не скористатися цією можливістю, звісно. Тим більше, що сестра в мене працює в університеті імені Петра Могили, теж викладає. Тому так ось зібралася така от дійсно вчительська династія. Ніхто про це не задумався, але вийшло так. І дійсно, ми всі талановиті, якось на один, ну, схожі між собою, напевно, і характером, і якимись творчими задумами, родина мене підтримала. Це було дійсно, ну, не скажу, що важко, але дійсно були якісь, да, там, тому що мама живе в селі, сестра працює. Але все-таки ми зібралися і вирішили, що ми представимо саме так нашу династію і представимо мене, мою родину. Взагалі для людини, для кожної людини в першу чергу важливим є родина. Це дійсно однозначно. Не просто так ви проходили школу лідера для того, щоб поділитися потім своїми знаннями з вашими колегами у школі, там, де працюєте ви. Чи немає такої ідеї, щоб створити школу талантів серед вчителів 30-ї школи і показати, що вони також мають таланти і кожен талановитий по-своєму? Справа в тому, що взагалі талант, да, дійсно, в кожної, як ми завжди вчителі говоримо, що в кожної дитини є талант, і дійсно в кожної людини, а саме вчителі, є талант. Ідеї показати свій талант, ну, напевно, вчителі показують свій талант в будь-яких заходах, які плануються в школі. Це і концерти присвячені, да, там різним, до різних свят. І, можливо, я вже, ідея в нас така, ну, я хочу сказати, що всі учасники проєкту, вийшовши після цього, і сказали, що нам потрібно ще якийсь проєкт, да? Ну, от прямо така ініціатива, всім сподобалася. Можу сказати, що колегам моїм теж сподобалася така, але ідея трошки в нас з'явилася інша, показати разом з своїми учнями, як сторони класного керівника, класний керівник і його колектив. І тому ця ідея вже народила. Якщо вона народилася, то, звісно, вона може бути реалізована. Не може бути, а я впевнена, що вона буде реалізована. І якщо дійсно це буде так, ми вас теж запросимо на таке продовження вже в нашій 30-й школі. Ваші колеги, ваша сім'я підтримували вас під час виступу. Наскільки ця підтримка допомогла вам зібратися і відчути себе комфортно на сцені? Ну, я можу сказати, що не з усіми моїми я справилась, скажімо так, да? З хвилюваннями, не всі хвилювання в мене пропали на сцені, навпаки. Але коли я вийшла на сцену і побачила своїх колег, і побачила, як вони мене підтримують, як вони аплодують, оці очі, які переживали, мені здається, більше, ніж, напевно, переживала я, звісно, що це дуже велика підтримка. І взагалі кожен заступник, він відчуває підтримку свого учительського колективу. Якщо ця підтримка є, це дає можливість і творчої наснаги. Якщо підтримки такої нема, то, напевно, дуже важко. Але це я не знаю, як нема цієї підтримки, тому що мене завжди так повелося, що вчительський колектив, взагалі колектив нашої школи, сприймає оці всі творчі, знаєте, і підтримує в будь-якому ракурсі. Що ж, ми думаємо, що ваші наступні проекти ми також будемо анонсувати і показувати в ефірі програми «Новий день». Бажаємо вам дійсно творчої наснаги. Чекаємо на нові проекти просто з нетерпіння разом з нашими телеглядачами. І нашим телеглядачам нагадую, що до студії «Нового дня» завітали Тетяна Філіна, заступник директора науково-методичного центру управління освіти Миколаївської міської ради, та Ірина Лукашевич, заступник директора загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 30.